Говорити з нашим наступним гостем Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України, генерал-лейтенант з нами на прямому зв'язку. Доброго дня вам бажаємо, слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Героям слава, бажаю вам теж доброго ранку! Пане Ігоре, нашу розмову щодо ситуації на лінії українського фронту хотілося би розпочати з української фортеці Бахмут, де оборона нині продовжується. І ми бачили, зокрема, пости генерала Сирського, який написав про те, що він на бахмутському напрямку, він на місцях, розмовляє з командирами підрозділів. Вони разом розробляють певні плани операції щодо оборони, щодо контратак, можливо, якихось, так, з боку наших сил. Наскільки це є важливим в плані подальшого розвитку подій довкола Бахмута, на ваш погляд? І якщо говорити стратегічно, так, Бахмут, наскільки важливою є ціль для ворога? Відштовхнувся від вашої фрази, слів, пов'язаних з стратегічним значенням Бахмута і взагалі наших міст фортеці, такі як Крим, Бахмута, Маріївка і Авдіївка. Оборонці в цих містах в запеклих важких боях виконують завдання стратегічної оборонної операції і етапи на сході нашої країни. Вони полягають у тому, щоб зупинити навіть тактичного рівня просування противника вперед. І ми бачимо, яким чином це відбувається. А також знищити якомога більше живої сили, озброєння техніки противника. І поступово в цих боях вимусити його перейти до оборони. Причому це на фронті більше 1200 кілометрів на сході. І тому саме ці завдання стратегічного рівня, а вони дають можливість завершити в такому вигляді в наших інтересах цю стратегічну оборонну операцію і перейти до виконання завдань, опять-таки, стратегічного рівня щодо проведення контрнаступальних дій. А для цього треба використовувати цей час, який надають наші оборонці, виконуючи свої завдання в цих місцях і районах, про які ми говорили, формувати стратегічний резерв по оцінкам західних фахівців. Ну і в нас є, готуються тільки по Збройним силам 9 бригад відповідно сучасного рівня з сучасними збройними техніками і навченими екіпажами, обслугами на цю техніку. Тобто до 60 тисяч, там, три корпуси. Але це все потрібно підготувати, завести, забезпечити на початок дій і на подальшому під час просування вперед. Це колосальна робота логістична відбувається завдяки зусиллям нашого керівництва воєнно-політичного, а також наших союзників. І тому важко переоцінити ту роль і значення дій, які відбуваються в всіх наших містах, в першу чергу Бахмут. Ситуація там важка, фактично діє лінія постачання з часового яра на півночі від угрупування наших військ. Вони тримають західну частину десь до 20% міста Бахмута, і противник, розуміючи, що якщо буде прирізані логістичні шляхи постачання, то втрачається сенс дій тих, хто знаходиться на цій частині міста. Тому зосереджують свої зусилля, а можливості стає все менше. Тобто вагнерівці вже не має сил тримати ситуацію і проводити штурмові дії безпосередньо в самому місці, це там і біля навколо залізничних ліній, вокзала, і на півночі, там місце Троянд, скажімо, то були заведені так звані елітні частини повітряно-десантних дивізій ворога на півдні і на півночі.
І незважаючи на це, принципово вирішити питання відносно захоплення міста в повному їм не вдається. Наші продовжують боротьбу і за шляхи постачання, і в цілому за виконання цих завдань в цьому місті, якби герою нашому, і також в Авдіївці і Мар'їнці. Тобто противник, не бачачи досягнення, скажімо, результатів, а вони політично піднімають рівень захоплення десь на свій там стратегічний. Тобто, якщо вони Солідара зробили чуть ли не Сталінград, то значить навколо Бахмута давно пропагандисти російські зосереджені. Але що б там не говорив Пригожин, декілька разів, що місто захоплено, це не відповідає дійсності цих пропагандистів і фейки. І наші самооборонці продовжують виконання дуже важливих в цілому як для оборонних дій, так і на перспективу контрнаступальних дій виконання завдань. Пане Ігоре, і ворог не полишає свої сподівання оточити місто Авдіївку. Про це місто ви вже згадували. Певні спроби є просунутися із півночі, з півдня Авдіївського напрямку. Як ви зараз оцінюєте ситуацію довкрош цього міста і чи є у них ресурси для цього, тому що ми вже попередньо, коли спілкувалися з військовими експертами, вони розповідають, що окупанти перекидають з різних напрямків техніку, особовий склад, там з Сватова Кремена на Бахмут, з Бахмут на Авдіївку, з Авдіївка на Бахмут, і ось таке, знаєте, тасування своїх сил відбувається, перекидання. Зрозуміло, що у них сил не так достатньо, як їм хотілося б. От що ви можете сказати? Я хотів би саме підтвердити те, що такими діями, зрозуміло, якщо аналізувати, ми бачимо, що ворог не може виконувати завдання поставлені в зв'язку з тим, що відсутні резерви, а вихід знаходять реалізуючи там російським прислівним дії Трішкіного кафтана, де багато заплаток. І в одному місці, що з'являються нові, відривають і нашивають на інше місце. От таким, керуючись такими підходами, давньоруськими, вони намагаються вирішити цю проблему, нерозрішену для них, тому що ресурси вони вже суттєво витратили з січня місяця під час реалізації цього наступу. І тепер ми також опосередковано бачимо, що завдяки тому, що не досягається мета, і всіх трьох наших містах, і взагалі на напрямках, починаючи з Куп'янський, Ліманський, ну три ці місця, а також на півдні Шахтарський напрям, то вони вже багато на яких ділянках вивчають ситуацію, пов'язану з тим, щоб як краще зайняти позиції для здійснення своєї оборони. Тобто вони розуміють, що їх очікує найближчим чином, і тому вже не стільки, значить, хоча б зрозуміло, що відбувається на них тиск політичного руководства, на військове. Герасимов намагається показати свою значимість в порівнянні з діями того ж Пригожина і приватними компаніями, які до цього приймали участь і приймають зараз, але з військової точки зору вони вже шукають можливості саме до проведення оборонних дій. І чим далі, чим більше це проявляється в тому, яким чином, де і як вони себе поводять. І це добре, тому що це вкладається в ті завдання, про які ми з вами говорили, завдання оборони нашої стратегічної операції, яка проводиться на сході нашої країни і яка надає змогу готуватися до подальших наших дій щодо звільнення окупованих територій. От, пане Ігоре, чи є у вас така думка, що найближчого літа можуть відбутися такі ключові події у цій війні, після яких вже, знаєте, буде така ось точка неповернення фактично? Шанс такий є для наших дій,
Але він пов'язаний з тим, що потрібно просто якісно вийти на новий рівень логістичного забезпечення. Про це говорять представники нашого воєнно-політичного керівництва. І з останнього, як відомо, в минулому посол Мельник в Німеччині, зараз заступник голови на наше Міністерство зовнішніх справ відносно того, що ну він називав цифру підвищити в 10 разів. Це такий, на мій погляд, ідеалістичний підхід, але його треба формулювати, треба показувати, тому що заднім якби числом наші союзники весь час потім підтверджують, що та ми погоджуємо, що якщо б раніше ми надали, було б краще, і так по всім позиціям, починаючи там з гаубиць поставок, там танків, а зараз по літакам і всьому іншому. Тобто трансформація думок у керівництва наших союзників відбувається, але цього замало, тому що вони вже завдяки цій трансформації перейшли від підтримки з рівня, щоб Україна не програла, до рівня, щоб Україна перемогла. Але питання у тому, щоб поки ще стоять на позиції, щоб це відбулося не швидко і не рішуче. А ми відстоюємо саме позицію, щоб саме так це і мало місце. Але для цього треба суттєве збільшення цієї допомоги, особливо в таких напрямах, як зброї дальньої дії, і тут як наземні засоби, ракетні комплекси, артилерійські комплекси, так і повітряні засоби. Значить, це стосується літака, базового натовського літака. Ну і тут такі позитивні є анонсування, ну, наприклад, що новий етап навчання наших льотчиків в Америці на F-16. Ну і потім ми знаємо, що не тільки Америка говорила про те, що чи вивчається питання, були заяви керівництва значить, деяких інших наших союзників відносно того, що надають такі послуги по підготовці наших льотчиків, і це вже, маю надію, відбувається. І треба ще мати на увазі такий підхід, що в рамках широкомасштабної війни продовжується війна гібридна з усіма її підходами, і тому інформацію корисну на збільшення нашого потенціалу, на нашу перемогу можна і треба давати нашим в першу чергу засобам, ну і наших союзників бажано було б тільки тоді, коли це буде потрібно, і настільки, наскільки це буде потрібно діям наших сил оборони. Тобто я хочу сказати про те, що є закрита частина того, що відбувається, треба це мати на увазі. І ми бачимо, як поступово, наприклад, з поставками ті ж Петріот, говорили тільки дві країни, хоча Нідерланди теж там об'являли, а потім закрили цю тему. Потім з'явилися три батареї. Я думаю, що найближчим чином, часом буде відомо про ще батареї від Франції і Італії. Тобто є такі дії, які на визначений час повинні бути закриті. І це в інтересах ефективності наших дій на фронті. А це означає, що це потрібно саме таким чином і робити. Пане Ігор, ви згадали за навчання наших українських пілотів на території Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляв Голос Америки, що вже прибули в Аризону. І також пілот-відставник, пілот у відставці Ден Гемптон розповідав, що зараз українським пілотам, хоч вони і відмінно відпрацьовують, але їм буде дуже важко перевчитися саме на ось цих винищувачах сучасного зразка, якщо ми говоримо за F-16. І зараз процитую його слова. Він додав, що до війни, якщо український пілот в середньому літав 40-50 годин, сам він, не беручи участь у бойових діях, літав на F-16 по 200-300 годин. І, за словами ось цього льотчика, складніше всього не літати, а стріляти. Чи дійсно це так, що важче не літати, а стріляти більше? І чи настільки важко нашим українським пілотам буде перевчитися саме на винищувачах сучасного зразка? Ну, цей пілот, він підтримує дії України.
Він висловлює значить, підходи, пов'язані з тим, що він, а також багато його знайомих, готові підтримувати Україну не тільки на словах, і на веденні інформаційної діяльності на підтримку України, а безпосередньо приймати участь в цьому. І він, як досвідчений пілот, знає, ну а я хотів би нагадати нашим глядачам, що не так просто, якби день війни йде за три дня професійної підготовки і діяльності мирного часу. Тобто є прискорення від трьох разів, про які я сказав, і більше. Ми це бачимо на підготовці по суті і по часу наших військовослужбовців, в цілому наших екіпажів, наших обслуг, які відбуваються на іншій техніці. І тому з точки зору того, що літають, якщо беруться пілоти, які вже виконують ці завдання, зрозуміло, що вони це можуть робити просто на іншій техніці. Тобто базова підготовка у них вже є на літаках там Міг-29, Су-27. А питання у тому, яким чином засвоїти виконання такого роду завдань на інші засоби, ну, в даному випадку береться F-16. І головне, і це дуже важливо, навчитися використовувати авіаційні засоби, які надає можливість застосування цього літака. Причому як в режимі як винищувач, так і як штурмовик, наприклад. То ці два ці напрями дають можливості нові, коли застосовуючи за озброєння авіаційне, значить, ми, наші пілоти і наші ці літаки будуть мати можливість наносити поразку ворогу, виявляти його на більших дальностях і знищити його на більших дальностях, а також більш ефективно наносити удари по наземним цілям противника, таким чином ефективно підтримуючи дії нашої піхоти на броньованих машинах на суходолі, а також танків, які будуть діяти в майбутньому під час проведення цих операцій. Тому важко переоцінити ролі значення таких літаків. Наші льотчики це розуміють і дуже швидко осваюють. Тому тут теж питання у тому, що ворог повинен розраховувати, що це може бути десь колись і як, а насамправді треба готуватися до застосування цієї авіації, я думаю, раніше нашими пілотами, а також є всі умови для того, щоб як цей американський льотчик, так і інші, хто підтримує, може виконувати завдання на цій техніці безпосередньо у нас. Так, тут пан позиція... Ігоре. Так. В продовження теми про повітря, у нас просто не так багато часу залишається. Попрошу вас максимально коротко, як це можливо, відповісти. Але от під Москвою знову неспокійно. І знову там якісь дрони у них, знову їхнє ППО їх пропускає, не помічає, не збиває. І вони фактично долітають. Встає на заваді лише дерева, які вони чіпляють, і от таким чином падають. Це те, що пишуть російські ЗМІ, але взагалі давайте сприймати факт, що якийсь дрон залетів на територію Москви, фактично навіть, московського області саме. Чи вважаєте ви, що така тенденція, вона стане частішою з найближчим часом? Ну, по-перше, я вважаю, а по-друге, які б не було наші погляди на це, ми бачимо просто об'єктивно, що все це має тенденцію нарощування, розширюється географія, і це має місце не тільки про окуповані наші землі, а саме по територіям і по воєнним об'єктам, які знаходяться ну, досить далеко від кордонів, і де вони є, де працюють їх ці воєнні об'єкти, нашу загрозу для нас, від киля вони наносять удари і так далі. Тому перспектива однозначна. Ця ситуація буде посилюватися з нашого боку. Добре. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, дякую, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. За вашу фахову думку, Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.